їхати до моста або від моста, виключайте, будь ласка, фари. Це ви тільки що відчули, якщо знаєте. 2 машинки проїхали, 2 машинки розстріляли. Це історія про моїх друзів, моїх побратимів і про війну, яка всіх нас змінила. Все живы? Нет! Вылазим, блядь! Вылазим! Він мене тупо переїхав, бляха! Я, блядь, хуею! Я хуею, нахуй! Вот это, блядь, проехал! Я чуть не випав. Держишся? Так держишся, я держуся, але так... Если ты упадешь, это просто, понимаешь, факт, что ты плохо держал. Я понял. Це був такий маленький секрет. Я казав всім, що їду далі на навчання, так як класика жанру таке. Це точно. Куди їдеш, всі питали, мене дзвонили, мої друзі, бо переживали, що я так занирнув, з церкви дзвонили, пам'ятаю, теж знайомі кажуть, ти точно? Кажу, да, зуб даю, їду на навчання. У мене був шок, тому що він сказав, каже, я їду. Я кажу, добре, а куди ти їдеш? Він каже, я не знаю. Я кажу, ну окей, а наскільки ти їдеш? А він каже, я не знаю. Ти нормальний? Каже, ти мене лишаєш з 2 дітьми, все лишаєш на мене, кажу, і їдеш, і не знаєш куди, і коли вернешся. Я кажу, ну окей, типа. Через я тільки приїхав, переночував, помився, приїхала Яна. Ти новий, позивний, який твій? Я такий почухав. Подзвонив до жінки, кажу, який позивний? Позивний, то як би її, бо я вибирав інший, він був набагато веселіший. Він дзвонить і каже, Яна питається, який в мене позивний. Я кажу, ну і? А він каже, Мікі Маус. Я кажу, Сергій, ну будь ласка, ну який Мікі Маус? Я кажу, ну ти знущаєшся, кажу, 2 метри зросту, кажу, Мікі Маус. Ні, я кажу, ну прикольно, я кажу, але давай не Мікі Маус. А він типу, ну який? Я кажу, давай ти будеш Фростом, і якщо, кажу, це рідко зустрічається, якщо щось, типу, я почую, я буду знати, що це за тебе. І так він став Фростом. Це круто бути госпітальєром. Іменно на війні це бути медиком. Саме мощна штука, що може бути. Ти як би не при ділах, але ти завжди все бачиш. І бачиш все, що відбувається, всю смерть, всю кров. Всю романтику війни зразу пробігає, зразу десь дівається та романтика, коли приїжджають хлопці, порвані на куски, і ти якісь пару секунд якомусь ауті, думаєш, що робити, а потім є якась, фіг я знаю, що таке госпітальєр. Спасателі, знаєш, такі. Бурундучки-спасателі, які мечуться з кута в кут. Десь тільки по рації чути крик медики, і все, і помчали. Полетіли хомячки. Так, і бурундучки погнали. Жрали, не жрали, спали, не спали, все рівно погнали. Ось такий госпітальєр. В цивільному житті то я звичайний підприємець, будівельник. Ну і плюс адміністратор, диякон церкви, тепер один з пасторів, служителів церкви. Коли він став капеланом, я кажу, Сергій, ну і як би звучав це, каже, отче Мікі. А він каже, ну класно. Я кажу, ні, ну то що класно, це так. Да-да, плюс, стой. Люди, які прості, звичайні, хто бізнесмен, хто якийсь просто студент, хто там різний гуманітарний, у нас же ж ні одного професійного воєнного, здається, нема. У 2014 році простих людей, навіть у нас там, в нашій бульбашці тій, не було. Всі були люди, які думають, які щось бачили або щось намагалися досягнути. Розумієш? І
Завжди хотілося життя прожити не просто так, а щось зробити не в плані навіть для своєї родини, а для суспільства, для розвитку країни своєї. І мені здається, тому пішли. Це було жах. Ну, тобто чекати вдома – це набагато складніше емоційно, ніж бути там. Пошли кушать тут? Пошли. Все, уговорил. О, Ауди была хорошая. Ауди хорошая была. Но здесь с тобой в салоне куда лучше. Медики на связи. Тут было явно. Уебала по нам? Да? А, еще раз. А, да, ты смотри. Коли я побачила твоє відео з танком коротеньким, і я впізнала його хрип, ну це от голос, що всі живі, ні. Він приїхав додому, він виходив, він схуд тоді, вдома починає переодягатися, а я бачу, що в нього щось не то. Ну, тобто збільшені внутрішні органи. І я йому кажу: о, ні, Сереж, кажу, давай до лікарів. Ще ні, коротше, щось його там капали, лікували, капали. Недовго ця музика і грала в нас. Він трохи наслухався і каже: їдемо. І тоді я сказала: слухай, ні, все. Я кажу: їду я з тобою, або ніхто не їде. І кажу, бо я більше так не витримаю. Раз! Два! Витягнуті руки перед собою. Отак, красивенько. Щоб селфі красиво вийшло. Раз! Два! Ми планку робимо чи ми віджимаємося? Очі. Тримаємося, очі. Або будемо нести тягарі один одного. Так є. Амінь. Раз! Два! Раз! Два! Права рука! Різні люди по-різному сприймають той самий бій, і наслідки бою, і наслідки тої війни. Кожного по-різному вони випливають. Є хлопці, які що в крайність можуть впадати. А так, в основному це, щоб люди не збивалися, щоб вони вернулися якомога нормальніше. Ну, це робота капелана. Вони бачать, що якщо ти з ними, вони зовсім по-іншому потім церкву не сприймають, знаєш, як цьонзів не Мерседеса. А коли вже ти з ними і в бою, і в тишині, то вони зовсім по-другому потім до Бога відносяться. Вони починають по-справжньому шукати Бога, а не тільки де тебе сприймають як священика, який там десь на бідних бабульках щось заробляє, на Мерседес собі. Фрост. Тільки от по селу я не дуже пам'ятаю дорогу. Да. Я пам'ятаю, як сюди зайти, і як вже потім. Зараз. Ну, снег выпал, все поменялось, да? Один перефарбували, другий побудували і лисий забув дорогу. Ого. Я пам'ятаю точно гараж, де бухали мужики і сказали, куди мені йти. Ага. Це явний такий маяк зараз. Якщо їх немає і нема кому бухати, то Тому в жопі. ні, ну Повернули не туди. ми, значить, пішли не тою дорогою. Це час кардинальних таких змін. Ти повинен сам себе поміняти, щоб щось змінилось навколо тебе. І на цій почві нам накатили війну, імперські замашки сусідньої держави, яка хоче відновити той гнилий совок. Просто люди не змінились. В них час теж прийшов і вони упустили свій час змін. Та перестройка, після перестройки в них 90-ті роки теж були, так як і в нас, але вони
упустили свій час змін, і тому і почалася війна. І від бідності в основному. Гроші зіграли не останню роль. Що я в війні приймав участь, а не війна мене захопила. Я не був на захоплених територіях, де не мав би ніякого права на своє існування чи якусь свою думку. І війна просто зробила на мені відбиток такий, тому що я був учасником цієї війни. Ти мусиш в щось вірити. І вірити на всі 100. І тоді буде смисл тобі першим ділом внутрішній щось змінювати. Змінювати себе, змінювати навколо себе. Бо якщо ти не маєш віри, впевненості в що ти робиш, ти просто так як на роботу ходиш. На найлюбиму совкову роботу. Таке як за Союзу йдеш на завод, відпиляв за станком 6 годин і пішов додому. Там собі закинув за воротничок бутилочку. І зранку знов той самий. Такий робот-вертер ходить. Просто має свою амплітуду польоту. Аби якщо ти маєш ідеї, маєш віру в те, що ти робиш, і ти досягаєш. Ставиш велику ціль і маленькими цілями досягаєш великої цілі. І все. У нас був великий захід, і в Сергія вже тоді здоров'ям було погано. Але коли він став йти отримувати нагороду, цілий зал встав і просто аплодисментами його вітав. Мороза Сергія Васильовича, парамедика медичного батальйону госпітальєра Української добровольчої армії. Він показав, як треба поводитися, коли навіть в тебе недуга, і коли ти не знаєш, що з тобою далі буде. Велика добра душа. Каждый, кому повезло знать Серегу, тот знает, что тоже у каждого вложил зерно. И Сереги с нами сейчас нет, но это зерно прорастает, его мудрость, его отношение к этой жизни и к миру. Горить свіча, від неї світло йде у світ. А чи залишиться від тебе, твоєї свічки, світла слід? О, вот и Фрост пришел. Доброго дня. Что ты, Фрост, там уже сделал? З ким зробив? Что ты там уже сделал? Рюкзак Що зібрав, ти а що я натворив? ще міг там зробити? Собрал рюкзак. От зібрав рюкзак, все зібрав, склав. Можемо потроху тиснути, поки стежки не замило.
То вітер дує сильний, щоб нам зараз сліди не замелити, щоб банда пішла. Да? Да. Пойдем по следам банды. Так, все? Все. Если мы заблудимся. Не, как он сказал? Як не дійдете, то вертайтеся. Як не дійдете, то вертайтесь, да. Так як в цьому, в Америці, де там є такі метрові, так? Ага. А сколько ей лет, как ты думаешь? Років 80 точно є. Да. Бо стандартно такі десь 60 років ростуть. Це така Мощно. Ялинка. Ялинка всіх ялинок. Просто тричі! Це рахую, що вже майже 6 років. Це капець. Я от не розумію одного, чого не я померла, а помер він, тому що він би набагато більше зробив. І для людей, і для України, і взагалі. Сергія вже нікого не. Брат лишився. Батько помер. Мама померла за рік до його операції, в один день. Рік. З цим треба навчитися просто жити. Біль, вона не зникне ніколи. От кажуть, 40 днів і стає легше. Я пройшла ці всі етапи. Треба якось змогти прожити рік. Я думаю, що оцей річний цикл, зима, весна, літо, осінь, спогади відходять, ти їх не забуваєш, вони відходять трошки вбік, і біль притупляється, тому що оцей цикл вже прожитий. Тобто мені є що згадати, що було, допустимо, зимою минулого року. От тоді біль притупляється. Мене рятує робота. Якщо не рятує робота, то рятує багато роботи. І рік я той пережила, працюючи фактично нон-стоп. Спала я 2-4 години на добу, і то із-за того, що я просто відключалася. І коли включалася, я знову починала працювати, щоб не думати. От коли людина проживе рік, якось виживе, не здасться, там, не зробить якихось дурниць в плані суїциду, от потім буде легше в плані притуплення цієї болі. Але вона буде завжди. Так от, щодо упівців, що я хотіла сказати. Дуже часто проходжу, коли їх надгробків. Що саме цікаве, це подружжя поховані разом. На Алеї Слави не ховають, бо якщо подивитися на хлопців, бронь для дружин не дають, які дружини не військові. Коли Сергія є моя бронь, мені надала міська рада. Ну, тобто це і тільки з-за того, що я була з ним разом. Мабуть, летить ракети перехватувати. Так от, упівці поховані разом. На могилах написані позивні їхні. Боролися за незалежність сім'ями, цілими родинами, тобто не відокремлено. Спілкуюся з військовими психологами, маю друзів в Франківську. І проблема розлучень дуже висока серед військових. Моя думка – це із-за того, що от жінки вони не розуміють, що чоловіки пройшли, і вони не зрозуміють, як би вони не старалися, якщо вони не побачать хоча б, або якщо вони не окунуться в стан волонтерства військового. Інакше, на превеликий жаль. І я от дивлюсь, що от упівці, вони такі, молодці. Найбільше страх за дітей і все. Це зараз
перше, що мене турбує. У мене, крім них, фактично і нікого більше немає. Родина ж від мене відмовилась. В інтернеті ж побачили похорон Сергія. Подзвонили моїй мамі. Тож в мене величезна родина в Росії. Воронеж, Липецьк, Пітер. Подзвонили до моєї мами і сказали: передавайте Танечке соболезнования. До побачення. І все. І з тих пір, це вже 6 років, ну, абсолютно все. Ніякого зв'язку. Ти знаєш, як ми їздили з Сергієм, втомлювалися страшенно. Але він мені казав, тільки би, щоб наші діти не бачили цього. От каже, треба зробити все, щоб наші діти цього не бачили. А я дивлюсь, що, знаєш, щоб не прийшло ще нашим внукам це все лайно розгрібати. З тим, що відбувається. Воно буде циклічно повертатися до тих пір, поки ото все не зруйнується. Ото все, що там не зруйнується. Інакше воно не лишить нас в спокої ніколи. Не дадуть нам спокійно жити. На превеликий жаль.